Вітаю всіх! Перерва закінчилася. Сподіваюся, що ви добре відпочили і налаштовані на плідну співпрацю. Зараз я представляю наших спікерок. Вони представляють місто Кривий Ріг, тобто наша така віртуальна мандрівка продовжується. Отже, це у нас Тетяна Ляшенко, заступниця директора з виховної роботи, педагогиня-організаторка, та Марина Фещукова, учителька німецької мови. Вони з Криворізького навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня Вальдорфська школа, дошкільний навчальний заклад, дитячий садок». Ви просто можете повірити, наскільки це цікава методика. І зараз дуже добре, що ви будете змогу побачити і почути досвід впровадження цієї методики. Зараз будемо чекати. Тетяна Ляшенко підключить. Ось я бачу, ось я вже бачу, що вони вже... Вітаю. Вітаємо, вітаємо ще раз. Наперед ми протестували, а тепер я вам надаю слово. Я вже сказала, наскільки захоплива і цікава у вас методика. Я просто була, вже спілкувалася з Тетяною Ляшенко, і впевнена, це буде вдвічі цікавіше. Тому я зараз зникаю для того, щоб надати вам слово, і можете використовувати свої матеріали. Єдине, що нагадаю, що у нас закріплена благодійна акція «Нагодуй Пухнастика». Ми на початку про це говорили, щоб ви розуміли, що це таке. Можна допомогти безпритульним тваринам. А тепер чарівний світ вальдорфської педагогіки. Я зникаю. Так, доброго дня усім. Вас вітає місто Кривий Ріг, місто довжиною в життя і одна з чотирьох вальдорфських шкіл України, яка має дозвіл працювати як вальдорфська школа. Ще три школи знаходяться в обласних центрах: одна в Києві, одна в Дніпрі, одна в Одесі. І ось лише наше необласне місто має таку чудову нагоду мати вальдорфську школу. І хочу вам сказати, що після такого важкого, несподіваного навчального року і напередодні знову ж такого неочікуваного нового року, дуже хочеться поділитися з вами інформацією про те, як діти йдуть до школи з радістю. Повірте, що дійсно до нашої школи діти йдуть з радістю. Чому я можу про це говорити з впевненістю? Тому що перш ніж працювати в вальдорфській школі, я мала досвід роботи в звичайній школі загальноосвітній, потім я працювала в спеціалізованій школі і працювала в академічному ліцеї з обдарованими дітьми. І вальдорфська школа – це зовсім інший світ. Прийшовши сюди, спочатку я була здивована, потім дещо роздратована, а зараз я полюбила цю педагогіку, і сьогодні ми з Мариною Володимирівною хочемо поділитися з вами нашими досягненнями і взагалі розказати вам, що таке вальдорфська педагогіка. В першу чергу хочеться сказати, що вальдорфська педагогіка – це мистецтво, це цілий світ. Світ, який охоплює дітей з дошкілля до випуску. І тому в рамці сьогоднішніх всіх перетворень нам дуже важко визначитися, чи ми можемо бути дошкільним навчальним закладом, чи ми можемо бути ліцеєм, тому що не можемо ми бути окремою якоюсь гілкою освітньої програми. Що ж таке вальдорфська педагогіка? Вальдорфська педагогіка – це надзвичайний світ, в якому кожен вчитель є людиною, яка приходить сюди і разом з батьками, разом з дітьми створює свій власний шлях. Чим надзвичайна наша школа? В першу чергу це тим, що в нашій школі вчитель перший йде з дітьми до 8 класу. І про цей досвід вам трошки пізніше розкаже пані Марина, тому що вона в цьому році випустила 8 клас, прийшла з ними з 1 по 8, вона вчитель дуже досвідчений, вона отримувала освіту саме вальдорфського вчителя, а всі вчителі, які працюють у вальдорфській школі, мають освіту вальдорфський вчитель, тобто окрім освіти педагогічної, яку ми отримуємо в вузах, вони обов'язково мають ще вчитися для того, щоб працювати у вальдорфській школі основним вчителем. Тобто наша пані Марина, вона отримала цю освіту у Німеччині. Вона сама вчитель німецької мови за фахом, і тому вона з впевненістю вам розкаже про те, що таке основний вчитель з 1 по 8 клас. Що ще в нас надзвичайного? До 8 класу в нас нема оцінок, в нас нема підручників стаціонарних, підручники діти створюють самі.
У нас обов'язкові виїзні епохи, виїзні уроки, тобто те, про що сьогодні говорять уроки на відкритому повітрі, ми вже давно практикуємо, і для нас це не новина, і нас це не дивує, не лякає, ми знаємо, як це робити. Наша школа – це обов'язкові річні проекти. Кожний рік – це проект. І в кінці є такий, ми розкажемо про це, є певний результат, є певний продукт, який ми показуємо дітям і батькам. Вальдорфська школа – це колегіальне управління. Тобто будь-яке рішення приймається всіми вчителями школи. Воно не приймається лише директором або лише адміністрацією. Це все обговорюється, якщо вчителі не хочуть брати участь, то ми цього не робимо. Вальдорфська школа – це багато свят. Притому свята, які пов'язані безпосередньо з навчальним процесом. Вальдорфська школа – це дуже струнка навчально-виховна система. У нас навчання і виховання настільки тісно переплетені, що іноді якісь зайві, несподівані заходи, які пропонуються зверху, для нас дуже складно і втиснути наш досить напружений графік. Ще хочу сказати про те, щоб зразу відпало багато питань. Школа наша державна, комунальний заклад, ми не приватний заклад, тому всі проблеми звичайної, загальноосвітньої, комунальної школи, ми розуміємо, відчуваємо. Ну, а зараз ми вас запрошуємо познайомитися з нами більш детально. Ми вам покажемо фотографії і розкажемо про те, як ми живемо. І так, наша школа – це невелика споруда, але дуже і дуже така ось комфортна, зручна для навчання. У нас в школі 270 дітей, по одному класу на кожній паралелі і дві групи дитячого садочка. Всі ми знаходимося в одній будові і дуже між собою товаришуємо. Взагалі в вальдорфській педагогіці в минулому році виповнилося 100 років. Перша школа була заснована в Німеччині, у місті Штутгарт. В основі її лежить філософія, така досить своєрідна філософія Рудольфа Штайнера, яка називається антропософія. Вона має дещо такий релігійно-містичний напрямок, але в роботі школи ми використовуємо більше методику, і коли говорять про те, що вальдорфська педагогіка, скажімо, має якийсь такий релігійний наліт, це неправда. У нас все досить зрозуміло і дуже красиво вписується в формування внутрішнього світу дитини. Окрім того, вальдорфська школа, зразу хочу наголосити, це школа для дітей, звичайних дітей, не для дітей з особливими потребами, і це школа, яка просто школа з іншою методикою. Для мене це було дуже-дуже дивно, що виявляється, окрім звичної для нас класово-урочної системи, є дещо інші форми роботи, які ми іноді сприймаємо дуже важко. Вальдорфська педагогіка сьогодні розповсюджена майже по всьому світу, вона набирає обертів саме через те, що вона направлена на таке здорове зберігаюче формування дитини разом з її віковими особливостями. Ідеологія певної країни накладаються особливості, менталітет, але в цілому це така ось здорова зберігаюча методика. І так, з чого ми починаємо? Діти наші формуються до 21 року. Наші, ваші, взагалі дитина, людина формується як особистість до 21 року. Перше семиріччя в нашій школі, це дитячий садок проходить під девізом «Навколо мене добро». Діти купаються в добрі, вони відкривають для себе світ, вони грають, вони працюють лише з природними матеріалами, вони створюють, їм співають колискові, їм розповідають казки. Тобто дуже цікава методика роботи в дитячому садочку, в дошкільному, але ми на ній довго зупинятись не будемо, тому що ми з Мариною просто не фахівці в цьому питанні. Далі діти приходять до старшої школи, спочатку до молодшої, і для них наступає, скажімо так, молодша школа і середня школа – це «Навколо мене краса». Саме в цей час діти дуже багато малюють,
танцюють, співають, майструють. Вони знайомляться саме з тим, що дарує їм насолоду від навколишнього світу. І старша школа – це навколо мене істина. Тут ми вже переходимо, це 14 років, тут ми переходимо вже до академічного навчання. Ми переходимо до того, що діти знайомляться з тим, що відбувається навколо них, до вивчення серйозного законів природи, до вивчення наук. І саме головне, що саме в цей час у дітей з'являються певні авторитети, певні переконання. І особисто я працюю в основному в старшій школі. Я вчитель старшої школи, в цьому році я випустила 11-й клас вальдорфський. І хочу сказати, що наші діти вийшли не лише з міцними знаннями, але з багатьма тими навичками, які наші старшокласники після школи не вміють. Ви бачите, вони в нас вміють і рубати, і ліпити вареники, і готувати, і майструвати. Про це ми ще дуже трошки пізніше скажемо. Але найголовніше те, що дуже багато питань, які сьогодні виникають в новій українській школі, в Луші, вони в вальдорфській педагогіці вже вивчені давним-давно. Ну, в першу чергу, це оцінювання. У нас діти до 8 класу мають певну психолого-педагогічну карту, яка оформлюється з 1 класу. Тут от Марина Володимирівна показує, да, на кожну дитину, да, такий цілий альбом заводиться, і в ньому і малюнки, і з кожного року, що дитина навчилася, які у неї є певні досягнення, з чим їй треба ще попрацювати. І потім в кінці 8 класу ця карта передається дітям, батькам, для того, щоб вони бачили, які в них є результати. І знаєте, мене от як вчителя звичайної школи дуже здивувало в старшій школі, коли ставиш оцінку там 7 чи 8, а діти, їх не скільки оцінка цікавить, скільки цікаве, а за що мені ця оцінка, що я не так зробив. Тобто оця звичка аналізувати, чому, який в тебе рівень, що ти знаєш, які в тебе знання, які в тебе досягнення, вони зберігаються до 11 класу, і тому це, ну скажімо, певним чином дуже гарно. І ті, хто дуже лякається того, що як це ми будемо вчити дітей без оцінок, повірте, оцінка не головне. Головне – це вміння дитини саму себе оцінити і саму себе зрозуміти. Друге, що дуже зараз викликає багато питань, це таке чудове діло, як ранкові кола. Ранкові кола у нас в школі, вони були завжди, вони є і будуть. Вони проводяться щодня в кожному класі. Ці ранкові кола проводяться різними вчителями. Ці ранкові кола, на питання, коли вони проводяться, ми вам розкажемо. Особливість нашої педагогіки в тому, що у нас ще предмети йдуть епохами. Що таке епоха? Це щодня, перший рок триває півтори години, і ці півтори години вони включають в себе обов'язково ритмічну частину, це саме ранкове коло, а потім роботу з учнями, і вже Марина Володимирівна скаже, в кінці обов'язково є розповідь. І ось ці 30 хвилин на початку року, які називають ритмічною частиною, це є оце чудове ранкове коло, яке у нас заплановано, яке має певну мету, не лише спитати дитину, як вона себе почуває, який у неї настрій, де вона вчора була. І саме про ранкові кола я хочу, щоб розповіла вам, да, і взагалі про роботу до 8 класу Марина Володимирівна, як спеціаліст, який тільки весь цей шлях пройшов і починає його знову. Якщо у когось будуть питання, ви можете потім їй задати. І так, ранкові кола. Як у нас проходять ранкові кола в класах? Вітаю всіх, хто приєднався до нас. І розповім вам сьогодні про нашу методику. І почнемо з першого класу і ранкового кола, яке постійно супроводжує навчання кожен день дітей і починається з ранкового кола. У першому класі ранкове коло проходить найчастіше у колі. У нас є для цього спеціально відведене місце, де, тому що чому саме коло? Коло найгармонійніша фігура, і ми бачимо один одного, і діти краще запам'ятовують один одного. І за допомогою ранкового кола ми налаштовуємо дітей на гарну роботу подальшу. Ми їх пробуджуємо, гармонізуємо. Тобто у ранковому колі ми співаємо, рецитуємо, є ритмічні вправи з м'ячиками,
з мішечками. Тобто, і це дуже дітей гарно налаштовує на подальшу роботу з новим навчальним матеріалом. Також є можливість за допомогою ранкового кола відпрацювати проблеми з мовою, які дуже часто трапляються зараз у дітей. Ті ж самі скоромовки, з якими ми можемо з дітьми працювати у колі, використовуючи якісь жести або ту ж саму музику. Також у ранковому колі може бути наявна музика, це флейта, яка супроводжує дітей з 1 по 8 клас. І потім з віком, чим старше становляться діти, ця ранкова частина, ритмічна частина зменшується. У початковій школі це 30-20 хвилин, і потім вона зменшується до 10 хвилин, якщо це говорити про старшу школу. І якщо ми перейдемо до першого класу, то перший клас... Марина, вибачте, що я зробила, але завжди ранкове коло, воно пов'язано з тематикою того уроку, який є епохальним. Тобто, якщо це епоха математики, то під час ранкового кола виконуються якісь справи на рахунок. Якщо це урок мови чи літератури, це скоромовки, це рецитування віршів, це якісь ритмічні вправи. Тобто, як більше, все це налаштовано на те, щоб діти були готові до уроку, який буде їх далі супроводжувати. І так, а тепер про стрижні руки. Дякую. Так. І кожен клас має певні теми, які супроводжують весь рік. І ось перший клас – це казка. І діти, які прийшли щойно з дитячого садка, які ще знаходяться у світі казки, у перший клас казка їх не полишає, бо їм постійно у всіх їх починаннях, у навчанні допомагають якісь казкові персонажі, герої, це і лицаріці, і гноми. І всі казки супроводжують також ритм нашого року. У нас є багато свят, і ось перше свято, яке ви можете бачити, це у вересні, яке відбувається, це свято Михаїла, і на цьому святі дітей посвячують у лицарі, дівчата принцесами гарними становляться і борються з драконами, вчаться бороти свої якісь недоліки, які в них є. Також наступне свято – це дуже улюблене свято нашої школи і взагалі нашим районам. Це свято ліхтариків, про яке ми окремо сьогодні ще розповімо. Далі ми таке дуже гарне свято – це очікування Різдва. У нашій школі це адвент називається, коли ми в очікуванні Різдва готуємо різні солодощі з дітьми, вчимо пісні різдв'яні і також очікування новорічних свят, яке відбувається дуже. І найбільш головним для дітей є саме очікування свята, тому що у період очікування свята можна дітям дарувати якесь таємство. Також є улюбленим святом у нас Масляна, яка наприкінці зими, проганяємо ми зиму. І також весняні – це Пасха. Також ми не забуваємо, звісно, про традиційні свята 8 березня, і День вчителя, де діти готують, концерти, співають. Наступний клас, який у нас – це другий клас, і це епоха легенд та байок. І саме у другому класі діти знайомляться з легендами про святих, які являють собою уособлення та кращих цінностей людства. А в байках вони знайомляться з протилежностями, якісь недоліки людини. І завдяки цьому порівнянню чеснот та недоліків людини у дитини починає формуватися їх внутрішній я. Наступний – це третій клас, і він... Діти вже більш доросліші. Це вік 9 років, коли діти переживають Рубікон, вони змінюються, вони вже починають себе протиставляти світу і починають вивчати світ. І тут ми знайомимося з ремеслами, особливо з давніми ремеслами, це таким як хлібороб, такий як гончар, коваль. І діти разом з батьками. Дуже велика роль батьків у нашій школі, тому що батьки можуть приходити на уроки і навчати своїх дітей і однокласників своєї дитини якомусь ремеслу.
Також це на рукоділлі багато працюють, і в'яжуть, і вишивають. Також і починають працювати з глиною. І наприкінці року є дуже гарний такий проєкт, коли діти разом з батьками будують будинок. І у нас на нашій території школи є альтанки, які робили діти з батьками. І також є будиночки на території дитячого садка, які збудували наші учні для дітей дитячого садка. Наступний рік – це четвертий клас. І це вже більш серйозно, це починається вже вивчення рідного краю. Діти дуже багато мандрують з важкими рюкзаками, проходять багато кілометрів пішки, аби знайомитися з рідним містом. І в нашому місті багато є з чим познайомитися, є дуже контрастні пейзажі, також це у нас індустріальне місто, є багато кар'єрів, є багато відвалів, є також і річки, і лісові насадження. Тобто і це такі походи, це є гарним підкріпленням уроків географії, аби діти не з книжки, не з підручника дізнавалися про особливості того ж рельєфу, а саме прийшли самі і побачили, який берег річки високий, який низький, звідки йде течія річки. Тобто це дуже важливі моменти. А також у четвертому класі дуже важлива робота, перша їх письмова робота. Вони вивчають тварин, відвідують також зоопарк, де вони спостерігають, не просто дивляться на тварину, а вони спостерігають за твариною. Кожен обирає собі якусь тварину і описує тварину, і потім пише свій перший серйозний реферат і захищає його. І у цьому рефераті він малює тварину і пише лише свої спостереження, не користуючись енциклопедіями, а пише саме свої спостереження за тією чи іншою обраною твариною. Це вже так, перехід до середньої школи і досить такий вагома робота. Наступна, у п'ятому класі діти знайомляться з дуже гарним предметом історією, яка дуже їх захоплює, знайомляться із стародавнім світом, саме з історією давньої Греції, і проєктом п'ятого класу є Олімпійські ігри, до якого вони готуються цілий рік. На уроках фізкультури вивчають всі олімпійські види спорту, готуються до них. Це і боротьба, і кидання спису, і кидання диску. Також вони вчать грецький танок. На флейтах вивчають гімн олімпійський. І потім наприкінці року є традиція, всі вальдорфські школи збираються. Останніми роками це було на території Миколаївської області, де існує краєзнавчий музей під відкритим небом Ольвія, і там відбувалися ці гарні Олімпійські ігри. Але треба звернути увагу і зробити акцент на тому, що головне не перемога, а саме краса виконання у цих змаганнях, тому що вони вивчають, що греки саме акцентували увагу на красі. І в всьому вони підтримували красу. Шостий клас – це у нас наступне. В історії ми переходимо до середньовіччя. І середньовіччя – це, звісно, середньовічний бал, до якого діти готуються цілий рік разом з батьками, шиють собі гарні костюми. На уроках хореографії вивчають середньовічні танки. На уроках фізкультури і хлопці, і дівчата вчаться ходити на ходулях, стріляти з луку, битися на мечах. І потім у нас відбувається також зустріч, яка почалася вже в п'ятому класі на Олімпійських іграх, у лицарський турнір, де знову збираються всі школи України вальдорфські, і знову проводиться змагання між лицарів. І увечері гарний бал, де кожна школа показує свої танки, також там є загальні танки, в яких приймають участь всі школи. Сьомий клас стає дуже насиченим. У цей час, на чому хочу наголосити, діти переходять у період підліткового, коли вони вже починають, у них ростуть кінцівки, і ці кінцівки треба виховувати. Тобто треба давати багато навантаження. І дуже гарним навантаженням на кінцівки, особливо у хлопців, ну і дівчат, є гребля.
І також у нас є такий проєкт, коли ми вчимося веслувати на веслах, виходимо на річку, і діти вчаться працювати, окрім того, що вони фізично працюють, вони ще вчаться працювати згуртовано однією командою, тому що вони мали такий досвід, що якщо кожен буде робити щось своє, нічого не вийде. Далі чого не попливе. Також весь час у нас були протягом 7 років уроки живопису, і ось у 7 класі діти вже переходять на більш професійний, скажімо, рівень, вони починають знайомитися з таким поняттям, як перспектива, і завданням їх є малювати у перспективі, бачити це, скажімо, у 3D-ефекті. І вони виходять у місто, малюють і будівлі, малюють і парки. І як закінчення цієї епохи живопису, це є наша поїздка до міста Львову, де ми малюємо середньовічне місто. І діти мають дуже гарні результати і потім виставляють свої роботи на виставку для всієї школи. І 8 клас, який є завершальним у великому часі з 1 по 8, на протязі всіх 8 років діти роблять маленькі вистави на різні свята, але у 8 класі стрижнем є серйозна театральна вистава. І разом з класним керівником, разом з батьками ми готуємо велику повномасштабну виставу. Беруться вистави різного плану. Це можуть бути і вистави Шекспіра і Мольєра, а також сучасні українські вистави, також якісь вистави як модерністичні. І у цьому діти вчаться знову працювати разом, шити костюми, виступати на сцені, робити декорації і допомагати у цьому один одному. І також, але, на жаль, у цьому році через ті обставини, які склалися, наша вистава залишилася, нікому ми її не змогли показати, але ми, сподіваюся, це виконаємо у 9 класі. Також ще у 8 класі є 2 проекти. Перший проект – це біографічна робота, бо у цьому віці дітям потрібен кумир, і вони описують повністю життя людини, яка для них дуже на цей період життя важлива. І коли вони вивчають їх життя цієї людини, вони починають або розчаровуються у житті цієї людини, або навпаки знаходять у собі сили досягати більшого успіху, якщо вони обрали у собі кумира якогось дуже гарну людину. І також є перший їх проєкт, коли вони на протязі повинні вибрати якесь, навчитися щось робити руками. І ось багато хто у цьому році, восьмикласники, вирішили, що вони хочуть навчитися готувати їсти. Багато хто випікав пироги, робив торти, дехто вирізав з дерева автомоделі, дехто зайнявся плетінням, а дехто вивчав східні мови. Тобто це для них, вони обирають самостійно, пояснюють, чому вони саме вибрали цей проєкт, і що він їм дав наприкінці, коли вони змогли його презентувати. Тому ж таки, театральну виставу вивозять всі вальдорфські школи, і, як правило, береться професійна сцена, іноді орендується театр, і діти виступають так досить серйозно. А тепер я хочу продовжити. Марина Володимирівна не сказала, але ось свій 8 клас, який вона викохала з 1 по 8, вона дуже бережно, дуже трепетно передала мені, і на наступний рік я буду вчителем 9 класу, вже старшої школи, тому що в цьому році мала нагоду випустити 11 клас. Що в нас відбувається в старшій школі? По-перше, старша школа – це вже академічне навчання. Тут з'являються оцінки, тут з'являються більш суворі вимоги, і діти вже починають орієнтуватися на якусь професію, тобто починається робота з профорієнтації. В 9 класі, окрім того, що ми готуємося до екзаменів, як всі школи, ми працюємо за нашими вальдорфськими програмами, які затверджені Міністерством освіти,
Але ми працюємо в рамках держави, тобто в 4-му, в 9-му, в 11-му класі наші діти складають ті самі іспити, які складають ці діти, і отримують документи такого ж самого, такі самі документи, як в звичайних школах. Чим цікавий 9-й клас? В першу чергу це новий вчитель. І коли приходиш в старшу школу, ти вже сприймаєш дітей не як дітей, а як дорослих. Їм це дуже цікаво, тому що нова людина і сприймає їх вже зовсім по-новому. Що відбувається в 9 класі? В першу чергу наші всі учні проходять соціальну практику. На канікулах осінніх, зимових, весняних вони йдуть працювати до нас у дитячий садочок. Ну, працювати це, так скажемо, дуже голосно сказано, вони йдуть туди для того, щоб спробувати себе у роботі з дітьми. Вони допомагають вихователям, вони граються з дітьми, вони для них проводять якісь заходи, вони допомагають готувати іграшки, вони допомагають накривати столи. І хочу вам сказати, що коли ми підводимо підсумки цієї роботи, обов'язково робиться такі, вони роблять певні записи, вони розповідають, що вони відчули, що вони побачили, то треба сказати про те, що діти, ну, говорять, що дійсно працювати дуже важко з малюками, дуже важко примусити щось робити, і певним чином вони формуються самі в тому, чому вміють вони працювати з людьми, це по-перше, а по-друге, що іноді вони ж себе поводять точно так, як діти, і розуміють, що дещо треба собі виправити. Але, скажімо, таким ось здивуванням для мене було те, що 9 клас обов'язково виїжджає на сільськогосподарську практику. Ми знаходимо зв'язки з якимись фермерськими господарствами, з агрофабриками, з агрофермами, і на тиждень діти їдуть туди для того, щоб допомагати працювати і на полях, і з тваринами. Вони доглядають, вони чистять курники, вони дивляться за свинками чи за гусьми, хто там є, вони працюють на полі. І таким чином вони розуміють, по-перше, вони знову ж таки мають досвід роботи з, що таке сільське господарство, вони бачать, чи можуть вони працювати в цій сфері. І по-друге, вони розуміють, звідкиля береться хліб, як він росте, незважаючи на те, що в 3 класі кухар ремесел вони і вирощували хліб, і терли, і пекли, вони тепер вже на більш дорослому рівні розуміють, що все це дуже складно і з цим треба працювати. 10 клас. 10 клас готує дітей вже для більш серйозної роботи, і протягом 10 класу, окрім того, що ми вчимося, проводимо всі наші шкільні заходи, таким ось апогеєм 10 класу стає геодезична практика. Практика, коли учні виїжджають з наметами на тиждень в лісову зону, і там вони працюють з теодолітом. Їхня задача на місцевості – виміряти, виконати певні завдання. Як правило, це завдання більше стосується такого предмету, як математика, але тут і географія пов'язана. Вони працюють з теорією, з теоремою косінусів, синусів, вони малюють карту за певними ознаками. І вони розуміють, чи можуть вони займатися ось таким досить серйозною науковою роботою. І окрім того, це дійсно дуже гарна соціальна робота, тому що це чергування в наметах, вони повинні готувати, їсти самі, вони повинні збирати дрова, підтримувати вогнище, працювати із топором, із бензопилою. Повірте, це дуже страшно, коли хлопці з топорами, боїшся, щоб вони не поранилися. Але разом з цим, дійсно, дуже багато чому вони навчаються і розуміють, що в житті це дуже-дуже потрібно. І клас після 10 класу, 11 клас стає настільки дружним, що, ну, дійсно, вони з'їли 7 пудів солі разом, вони пройшли геодезичну практику, вони побачили один одного в зовсім інших умовах. І тому, дійсно, це дуже допомагає в 11 класі досить вдало його завершити. 11 клас починається з проєктних робот кожного учня. Це така підсумкова проєктна робота, яка зараховується як одна з тематичних атестацій в якихось з предметів, які діти обирають, як профільний. І треба сказати, що на відміну від робот МАН, тобто науково-дослідницьких робіт, наші роботи носять такий практичний характер. Наші діти розповідають, чому вони навчилися за літо, і що вони вміють робити. Про що вони розповідають? В першу чергу, приклади.
Одна з наших дівчат, вона закінчила курси баріста, і вона нас радувала кавою, привезла кавомашину, готувала різну каву, всіх пригощала, це було дуже цікаво і дуже гарно. Дівчинка одна поставила цікавий спектакль за книгою «Мандрівний будинок Хаула», ви знаєте, це дуже сучасний спектакль, сучасна книга, а костюми для цього пошила її однокласниця. І от однокласниця розповідала, як вони обирали костюми, як вони з ними працювали. Діти розказують, хтось навчився класти гіпсокартон на стіни, хлопці, хтось навчився пекти пряники, хтось розробив свій комплекс певних вправ для того, щоб підтримувати себе у формі. А є і роботи такого, скажімо, науково-дослідницького напрямку, є дівчата, які у нас досліджують, і починають цікавитися антропософією. Одна з дівчат у нас розповідала, ангели в моєму житті, була така робота. Є роботи, коли вони вивчають якісь певні легенди рідного краю, розповідають. Тобто це те, що зачепило дитину, і треба сказати, що ці проекти, вони дійсно дуже цікаві. Це проходить протягом тижня, щодня 3-4 учня розповідають про свої оці дослідження, і іноді дуже-дуже дивують. І це таке, скажімо, їх дуже серйозний виступ на публіку з тим, що вони навчилися і до чого вони прагнуть. 11 клас завершується у нас, як завжди, ЗНО, як завжди завершується випускним вечором, але ми ще хочемо сказати про те, що дивно в нашій школі, це те, що такі предмети, як малювання, живопис, ремесло, технології, вони в нашій школі не є, як їх називають, розвиваючими, вони не є тими предметами, які можна відмінити, прийшов, не прийшов. Це предмети, які дуже тісно переплетені з навчально-виховним процесом, і без них ми просто не зможемо йти далі. Образотворче мистецтво. Образотворче мистецтво починається з першого класу. І от особисто мене здивувало, як людина, яка прийшла, знаєте, з такої суворо академічної школи, що людина, яка довго працювала адміністратором, діти починають малювати, не як ми звикли в школі, з будиночків, з людини, і коли говорять про те, що ось ваша дитина там неправильно малює людину, там ноги короткі, шия довга, тому вона не готова до школи. Тут цього немає. В першому класі діти починають малювати враження. Вони просто починають малювати якісь п'ятна, які перетікають одне в одному, вони малюють по-мокрому, малюють фарбами натуральними. Це дуже цікаво, це дуже незрозуміло, з боку навіть іноді смішно, але головне в цьому те, що діти не бояться малювати, тому що ніхто не знає, що правильно, а що неправильно намальовано. І окрім того, вони розвивають свою фантазію. З другого класу вже починають приходити певні образи, вже починають приходити більш точні малюнки. І, але оцей страх намалювати неправильно, він не виникає. Діти малюють постійно. І ви бачите, у нас діти малюють, і ікони можуть малювати. Вони малюють сучасний живопис. Вони виїжджають на практики, коли вони малюють. І уже фіналом, ось ви бачите на презентації, це випускники. Кожен з випускників малює картину олійними фарбами, обирає цю картину, готується до цього малювання. Він думає, що він малює, хтось малює пейзаж, хтось малює натюрморт. Да. В цьому році були у нас навіть оголені натури малювалися, малювалися такі, і аніме малювалося. І ця картина, вона залишається на випускний вечір, ми робимо виставку, ми показуємо ці роботи, ці досягнення. Хто з дітей хоче, може залишити картину в школі, але в основному вони їх забирають додому, якось такий підсумок своєї роботи за 11 років, і не було ще ні разу, щоб хтось не зміг намалювати картину олійними фарбами. Так, да, вони різні, різні за якістю, різні за тематикою, але кожен з них іде з певним впевненістю в тому, що намалювати він щось зможе. Ремесла. Ремесла і технології – це два предмета в нашій школі. У нас є ремесло, є у нас технологія. Вони також, технології вивчаються в 10-11 класі. Ремесло починається з 5 класу. На ремеслі діти займаються тим, що вони працюють з деревом, потім працюють всі – і дівчата, і хлопці. Вони роблять дерев'яні вироби, вони роблять вироби з заліза, вони займаються гончарством. Якщо є можливість, вони роблять
чекану. Якщо є можливість, вони роблять якісь вироби з глини, викладають їх мозаїкою, вони можуть займатися і ковальством. В залежності від того, у нас дві чудові майстерні. Одна майстерня для ремесла і технології, друга майстерня для живопису. І хочу вам сказати про те, що дійсно, в залежності від того, який клас, які є певна програма, але в залежності від класу, в залежності від напрямку, від їх бажань, виконуються дуже різні роботи. Ну і батьки, якщо батьки є, батьки-майстри, які готові прийти, допомогти і показати, ми завжди цьому дуже раді, діти з задоволенням працюють з батьками і вчаться чомусь новому. Крім ремесла і технологій, у нас ще є такий предмет, як рукоділля з 5 по 9 клас, де діти всі, хлопці і дівчата, вчаться в'язати, шити, вишивати, валяти. І треба сказати, що саме в'язання краще виходить у хлопців іноді, ніж у дівчат. З першого класу вони в'язати, починають в'язати, вишивати. Тобто це ці предмети, які входять обов'язково, іноді от якісь підрахунки певні для технології робляться на математиці, на геометрії, і потім вони вже виконують свою роботу на ремеслі руками, а на предметах технічних вони працюють головою, скажімо так. Далі обов'язковий предмет у нас ліплення. Ліплення – глина. З глини ліплять на всіх предметах, до 3 класу діти ліплять з воску, а з 3 класу починають ліпити з глини. Ліплять майже на всіх предметах. На географії ліплять рельєфи, ліплять вулкани, ліплять річки, запускають воду, бачать, як воно біжить. На уроках біології, що дуже цікаво, вони виліпляють органи, серце, вухо. Ембріон в 11 класі, ембріологія, коли вони отрублять цього, ембріончика, і потім дуже важко з ним розстатися, тому що це вже ж маленький такий їхній зародок того, що вони самі створили. Вони ліплять тварин в 4 класі, передаючи оці всі їхні м'язи і все інше. Вони ліплять якісь художні вироби. В 11 класі наші учні обов'язково повинні виліпити голову або якогось персонажу, або якогось героя, або реально існуючої якоїсь особистості. Це як результат того, що вони вже в них інтелектуальне і внутрішнє духовне з'єдналося, і вони вже досягли певної зрілості. Ну, нам в цьому році не повезло, голову нам зліпити не вдалося, але картини ми все-таки намалювали, і на врученні, всі наші діти були з малюнками. І предмет музика. Музика, починаючи з дитячого садочка, перший клас діти починають грати на флейтах. В 7 класі багато хто береться за гітару і вчаться грати на гітарі. Постійно ми співаємо. Спів супроводжує не тільки уроки, не тільки ритмічну частину, спів супроводжує і уроки літератури, і можна на уроках іноземну мову, діти багато співають на іноземній мові. Це і постійно якісь такі класні виконання, це в 6 класі балади, в 5 класі пісні, пов'язані з давньою Грецією. Старша школа співає сучасні пісні, ви бачите, що у нас в залежності від того, які в нас діти, у нас бувають різні вокальні групи, вокальні напрямки, то рок-група, то стіляги, то сольні виконавці. Ну, все залежить від того, наскільки діти зацікавлені саме, що їм подобається, що вони хочуть робити. Тобто ці предмети, вони дуже тісно входять в життя і допомагають на уроках. І саме цікаве, що все це з дітьми робимо і ми, вчителі. Колегіальне управління, на колегіях ми не лише ділимося методичними питаннями, а ми також і співаємо, іноді ми малюємо, іноді готуємо вітражі до якогось свята. А іноді, коли, знаєте, така вже стресова ситуація, ти можеш просто піти в майстерню до вчителя малювання, сказати, дай мені листочок, мілочок, фарбу, я щось помалюю. І дійсно, це дуже сильно допомагає тобі гармонізуватися, відійти від стресу. Тому ми тут разом з дітьми вчимося і вишивати, і валяти, ми вчимося у колег.
у батьків і оці постійні спілкування, коли батьки приходять, допомагають, проводять майстер-класи для вчителів, для дітей, це дуже-дуже дійсно нас поєднує. І вальдорфська школа стає такою, знаєте, родиною, яка дійсно допомагає дитині бути щасливою, іти з задоволенням і розуміти, що ніхто тебе тут не образить, всі тебе чекають, і ти завжди знайдеш те, що тобі подобається. У нас дуже багато, вже Марина Володимирівна говорила, у нас багато свят різних. Свята у нас є свої, які входять в наш ритм року. Є свята світські, які святкують усі, ну є свята, які нам нав'язують, і ми також їх святкуємо. Але улюбленим святом, на мій погляд, є свято, якого немає в жодній школі, це свято ліхтариків. Свято ліхтариків – це День Святого Мартина, воно проводиться 11 листопада, але ми його проводимо всіх так в п'ятницю. В цей день всі діти ввечері, ми збираємося у школі. Діти виготовляють ліхтарики, у кожного свій ліхтар. Вони їх запалюють, вони сідають у кола, і кожен готує смаколики для усіх своїх друзів у класі, для всіх однокласників. Вони діляться цими смаколиками і гарними словами. З чим пов'язано це свято? Листопад, коли холодно, попереду зима довга, сіра, така ось, ну, не завжди затишна. І ось цей вогник, він дає можливість нам піти всю зиму з цим теплом всередині. Коли діти отримують смаколики від друзів, вони їх не повинні з'їсти зразу, а вони їх несуть в родину, і в родині вони їх ділять між собою, між членами родини, іноді залишають бабусям, дідусям. І ось це тепло, воно зберігається, скажімо, на всю зиму. Після таких ось класних теплих вечорів, спілкування. У нас обов'язково на вулиці відбувається таке вогняне шоу, до нього весь мікрорайон його очікує, тому що це обов'язково. І китайські ліхтарики, це обов'язково різні красиві пересування з фонариками, з ліхтариками, їх видно на стадіоні. Це і фаєр-шоу у нас, вчитель історії, майстер цієї справи, і разом зі своїми учнями він показує завжди приголомшливі такі речі. І ось в п'ятницю ввечері після ось такого свята діти оце тепло і вогонь, вони його несуть до себе додому, і воно залишається в їхніх серцях. І нам дуже хочеться, взагалі символом вальдорфської школи в нас є свічка. Завжди перед початком року, перед початком будь-якої справи ми запалюємо свічку в класі, і це приносить певний затишок, концентрує увагу на ній, примушує затихнути, тому що коли горить вогонь, не хочеться кричати, голосно говорити. І дуже хочеться, щоб оце тепло, вогонь ми хочемо подарувати вам в новий навчальний рік, який буде, мабуть, дуже непростим. Але ми витримаємо і зустрінемося, да, вже думаю, що з дуже гарними результатами. І так, ми дякуємо всім за увагу, якщо є якісь певні питання, да, ми готові відповісти, да, і нести, може, якусь лад. Які ви неймовірні, ви не уявляєте, тут скільки вам подяк, скільки питань і в чаті, і так вживу волонтерки тут приходили, підглядали, слухали, що ви тут розповідаєте, тому що дуже всі вражені. Наскільки дійсно, я уявляю, як цікаво дітям у вашій школі, і як нелегко, мабуть, вчителям. Хоча, якщо такі, як ви, закохані в свою роботу, то, мабуть, вам це у задоволення, хоча це одно, це нелегко, я так думаю. І якщо ви готові, зараз підуть запитання. Так, перше запитання. Правильно зрозуміли, ви працюєте за індивідуальною програмою, так? Це не... Чи це індивідуальна, це спеціальні програми, вони затверджені Міністерством освіти, вони створюються вальдорфськими вчителями, проходять експертизу, але да, це спеціальні програми для вальдорфських шкіл України. Саме для такого типу шкіл, зрозуміло. Далі питання. Як перевіряється рівень засвоюваності знань з різних предметів? От до 8 класу немає оцінок. Потім, ми так зрозуміли, вже оцінки ставляться, так? Ну,
у нас в таких школах, ну там 6, 12, 7, і вже рівень ми знаємо, критерії. А от як тут, наскільки, от до 8 класу, як ви будете знати, наскільки засвоїла та чи інша дитина знання, які викладаються? Ну, пишуться характеристики річні, кожен семестр записується в характеристику, які прописуються повністю, чим оволоділа за цей період дитина. Наприклад, якщо це перший клас, то так, дитина володіє, або абетку вивчила, вміє рахувати десь кількох, може виконувати всі 4 дії у математиці, або лише декілька дій, над якими треба пропрацювати. І пишеться так, окрім характеристики, ще й поради батькам, над чим треба ще попрацювати дитині. Чи влітку, чи на якихось канікулах. Зрозуміло. Але починаючи з другого класу, так, третій, так точно. Є самостійні роботи, є контрольні роботи. У четвертому класі також є державна підсумкова робота, де ми бачимо повністю результат. Ми не виставляємо бал, але ми можемо оцінити дитину, ну, по роботі. За рівнем, да. Високий, середній. Яка, да. Є, ну, по роботі, яку він виконав. Тобто я бачу, нова українська школа, ідеї з вальдорфської школи бере. Так, дуже багато ідей нова українська школа бере з вальдорфської. Так. Тепер ще таке питання. Чи ви взагалі не використовуєте традиційні підручники? У вас же ж діти складають, правильно там було ще в чаті питання від пані Вікторії, що діти складають підручники, так? І, а це як стосовно звичайних, ну, як ми їх так назвемо, традиційні підручники? Ну, до 5 класу підручників дійсно немає. Зовсім на уроки, правильно ми називаємо? Це перехопила, як, скажімо, адміністратор, знаючи про це. Використовуються тексти, використовуються книжки. У дітей є прям такі у нас свої підбірки, оповідань, там, легенд певних в третьому класі біблійні оповідання. Вони, ну, тобто це книжечка з текстами. Діти працюють безпосередньо з текстами. Зрозуміло. П'ятого, да, ми можемо брати підручники, але ми їх в основному беремо лише на урок, для того, щоб були матеріали для роботи практичної. Тексти, задачі, да. Домашні завдання дітям також надається, карточки якісь. Ну, чесно скажу, працювати без підручників важко, особливо, якщо ти прийшов зі звичайної школи. Вже 9-11 клас, да, підручники ми наші використовуємо стаціонарні. Але не завжди, наприклад, в 10 класі ми можемо за 11 взяти, як у нас там по програмі. І там уже, да, матеріал може використовуватися. До 8 класу підручники лише для практичної. Тобто, я так зрозуміла, фрагментарно і лише на власний розсуд. Ну, стосовно вашого. Добре, дякую. Дякую за вичерпну відповідь. Тепер ще таке питання. Яка тривалість робочого дня і одного уроку? Чи тут все так, як і у всіх? Кожен ранок починається з уроку 1,5 години, це епохальний, це щодня, це... А далі йдуть уроки звичайні по 45 хвилин, вже в залежності від класу, це можуть бути до часу, до години, до другої. Старша школа працює десь до 3:30. І потім ще ж домашні завдання, вони ж є, я так зрозуміла, у вас? Так. Домашні завдання різні, враховуючи те, що у нас багато таких розвиваючих дисциплін, то діти отримують домашні завдання, ну, в двох предметів. Епохальний і там іноземна мова, наприклад. Тобто домашнє завдання трошки менше. Менше, так, зрозуміло. І воно якраз було такого творчого характеру, тому що підручник. Приходиться. А скільки, по скільки дітей у класах, питають теж? Ну, ось 8:30. Ого. Я випустила 11:21, перший набрали 30. У нас збільшується, зараз кількість більше. У нас повноцінні класи, і зараз, враховуючи те, що педагогіка починає, ну, багато чують, говорять, то дітей приходить багато, а в нас невелике приміщення, то ми не поміщаємо. Класи повноцінні, нормальні, маленьких класів у нас немає. І ще питання. От у вас дуже цікаво, надзвичайно, скільки видів роботи, прикладної саме такої роботи. І питають вчителі, а чи залишається у вас час на такі, ну,
теоретичні уроки, на такі, як там, математика, українська мова, тобто не тільки практика. Це математика, українська мова, це ті предмети, які епохально викладаються, з поглибленням. Так, це епоха. Ось це було посліплення, це йдуть уроки після основного. Вони більш туди до обіду викладаються, коли дитина вже трошки втомлена. А зранку це йде у нас географія, історія, це ті, хто епохально викладається. І епохальні уроки, вони дуже гарні тим, дитина 3-4 тижні, вона занурена в цей предмет, вона не займається глибоко. Єдине, отож, мене як вчителя, скажімо, літератури, мені це дуже подобається. Я відчитала епоху, ми з ними пройшли твори, вони не забувають, це дуже гарно. А такі предмети, як мова, як не виноситься на епоху іноземна мова. Іноземна мова – це уроки, як в школі, 2-3 рази на тиждень, так, тобто щотижня, тому що і обов'язково, якщо йде епоха математики, то один урок математика або два зберігається протягом тижня, щоб діти там, це вже йде більш практична робота, щоб вони не забували, точно так, як і мова українська. Тобто матеріал отримали, а потім відпрацювали. Дякую. Я знаю по собі, коли була студенткою, навчалася в Полтавському інституті, я потрапила під експеримент занурення, і це було дуже круто. Тому я знаю, що це працює, на собі пройшла, і тому я думаю, що ваші діти теж задоволені. І ще таке питання. Чи всі діти можуть вступити до вашої школи? Чи у вас конкурсний відбір? Як відбувається? Діти. Бесіда є, ми дивимося на готовність дитини до школи, фізичну готовність. Зрозуміло. А так всі бажають. Ну, звичайно, да, загальноосвітня школа, тобто всі діти можуть вступити, і чудово, вони після 11-го також, в мене своя, свій бій. Всі вступають зараз, і дуже багато дітей вступають в вузи, саме направлені на мистецтво, на соціальну роботу, тобто це наш профіль, і ми знаємо. Зрозуміло. І ще останнє питання. Скільки ж вчителів працює в вашій школі? Тут цікавляться теж. Ну, якщо враховувати, що в нас 11 класів, з 1 по 11, у нас працює 25 вчителів. Зрозуміло. А скільки учнів тоді вже? 70 учнів у нас і дві групи дитячого садочка, 50 учнів. Тобто у нас досить цікавий комплекс. І найчастіше зустрічалося запитання, чи реально таку методику, ну, на ваш погляд, втілити у школі, наприклад, на 800 учнів? Чи це все ж таки нереально? Ну, чому? Великі школи є такі у Києві, ось велика дуже школа, там цього брати. У них там дуже багато учнів і паралелі. Тоді збільшується, вона, можливо, буде не такою сімейною, як наша, тому що ми такі маленька, така, як родина. Звісно. І по Україні зараз багато ініціатив, тобто це 1-2-3 класи, і в Харкові є школи, і в інших містах, да, в Миколаєві, що цю методику починають, ну, впроваджувати, тому що вона працює, і вона дійсно є альтернативою. Дуже цікаво. Ми вам щиро вдячні. Якщо не повністю методику, то фрагменти, ну точно, я тут бачу по чату і по відгуках, що вчителі вже готові застосовувати. Стільки цікавих ідей, стільки цікавих заходів ви проводите. І я дуже рада, що запросили ми вас і ви погодилися взяти участь саме в нашому міні-едкемпі. Дякую. Ви такі молодці. Нам дуже хотілося це розказати. Сподіваємося ще і вживу побачитись колись. Ми вас, ну, дуже раді будемо з вами зустрітися. Ми все покажемо. Запрошуємо. Ми запрошуємо, завжди раді гості. Було дуже приємно спілкуватися. Я вам бажаю натхнення, удачі, легкого навчального року, не дивлячись на всі виклики. І скажіть, де ви там кому поставили? Школа, піти не можна, залишитись. Після якого слова або перед яким? Піти не можна. Піти не можна. Ну, тому залишаємося і будемо покращувати все, що нас оточує. Щиро дякую. Дякую. Щасливого навчального. Так, на все добре. На все добре. І залишаєшся. Боже, люди!
І в нас залишається одна хвилинка до перерви, тому нагадую, що у нас закріплена акція благодійна «Нагодуй Пухнастика». Якщо хтось тільки вперше побачив це, може долучитися і підтримати наших безпритульних тваринок міста Куп'янська. І зараз під час перерви, через декілька хвилин, ви зможете побачити чудові картини харківського художника, плакатиста, людини з відкритою душею Нікіти Тітова. Тому беріть з собою телефон, ідіть на каву і насолоджуйтесь прекрасним мистецтвом. І зустрінемось уже тепер на панельній дискусії. На все добре. Дякую вам за активність та увагу.